На Росію полетіло більше 100 дронів. В Туапсе палає нафтопереробний завод, у Новоросійську порт та цистерни з паливом. Люди завмерли біля своїх вікон. Такого вони ще дійсно не бачили. Друзі, прямо зараз розкажемо і покажемо вам кадри з місця подій. І, звісно, усе в подробицях дізнаєтесь буквально за мить. Отже, Краснодарський край сьогодні зібрав на себе усю бавовну ночі. Росіяни повідомили про атаку на Туапсе і Новоросійськ. В Туапсе дрони атакували НПЗ, унаслідок падіння безпілотника на території заводу спалахнула пожежа. Момент удару по підприємству і сама пожежа потрапила на відео. Подивіться, як наш дрон «Лютий» наносить удар. Будь ласка. Відео публікують місцеві телеграм-канали. Інформацію також підтвердила влада регіону. Кажуть про два безпілотники. Традиційно окупанти заявляють про те, що постраждалих і руйнувань, ну, звичайно ж, немає. Пожежу вони охрестили локальною, ну, а на ранок повідомили, що вогонь вже загасили. Так само, як і збили усі безпілотники, хоча на кадрах, ну, чітко видно, що дрон дістається цілі. Місцеві жителі повідомляють про перебої зі зв'язком. У Новоросійську в цей час взагалі без світла сидять. Місцева влада наказала людям не виходити з квартир на вулиці. А все через атаку по місту. У Новоросійську пролунали понад 30 вибухів. Станція Новоросійськ. Железнодорожна станція, тут бочки. Тільки що взорвався. Взорвали одну дроном. Зараз ще там дрони літають. Жужжать. Не знаю, що буде далі. Та ні, в принципі, тому що у нас такого до цього, ну, так не було. Ну, не розслабляйся, не розслабляйся. Я не розслабляюсь. Я стою, як трясучка просто. Порт подорвали! Наш порт взорвали! Меня взорвали! Після усього цього влада написала, що атака була безуспішною. Місцеві жителі повідомляють, що метою безпілотників у Новоросійську є порт та нафтобаза, пише телеграм-канал ВЧК ОГПУ. Ймовірно, там був атакований мазутний термінал і термінал Транснефті. Також порт був повністю знеструмлений. В мережі повідомляють, що окрім порту було завдано удару по нафтобазі та залізничній станції. Місцева влада каже, що силами російської ППО нібито було придушено десятки безпілотних літальних апаратів. Заступник голови міста повідомив, що громадський транспорт у місті Новоросійськ не працює, а людям наказав просто сидіти вдома. Подивіться, друзі, він так і сказав. Я же написав, із дому ніхто не виходить, ні в школу, ні на роботу. Кінець цитати. В Міноборони Російської Федерації стверджують, що за ніч ППО знищила та перехопила, це пряма цитата, більше 100 безпілотників, у тому числі над Кримом, над Краснодарським краєм, а в Чорному морі було начебто знищено взагалі 6 українських катерів-дронів. Про Крим, до речі, ми більш детальніше поговоримо далі. Друзі, не забувайте підписатися на Фабрику новин, не забувайте ставити лайки, ну і насипте добряче, оскільки такі прекрасні новини не можуть залишитися без вашої уваги і активності щодо цього.